Валерій Павлович має освіту механіка та великий досвід роботи з різноманітними приладами. Він же давно мріяв створити щось нове і нарешті реалізував бажане. Значить, це веломобіль з ручним приводом і управлінням. Він состоїть із рами силової, на котором висить весь этот, значит, мобиль. На раме есть крепление, ну, прикреплена вилка приводного колеса, заднее колесо приводом. Винахідник свого часу захоплювався технічною літературою. Саме вона і надихнула його на власну розробку. Він зупинив свій вибір на транспорті, який може бути доступним для кожного. У меня был одноклассник, и он занимался академической греблей. Я говорил, что они зимой очень, такая не очень интересные тренировки. Они просто скрябают воду, как они говорят. А это я вот, ну, как бы сделал, что можно вот, как бы, ну, имитировать. Ну, вот, в принципе, так. Ну, и, конечно, хотелось, чтобы как люди, у которых с ногами, в общем, проблемы, могли... Люди, знайомі з винаходом, вже оцінили зусилля автора і вважають веломобіль корисним для суспільства. Це хороше діло, мені кажеться. Хороше. Воздух не порте, бензина нема. Це то, що треба. Протягом 5 років майстер шліфував кожну деталь, перепробував більше 10 різних варіантів і нарешті закінчив свою клопітку роботу. Діло в тому, що зараз в Ніколаєві зробити. Это очень, во-первых, и дорого, но, кроме того, у нас нет места, где можно просто прийти, заплатить и чтобы тебе сделали. Ну, сейчас уже почти нет. Валерій Павлович вже запатентував розробку. Цей винахід офіційно визнали в Америці, Канаді, Японії, Китаї, Австралії, Новій Зеландії та країнах Європи. Чоловік з гордістю наголошує, що аналогів ніде немає. Велосипед з ручним приводом і управлінням існує в єдиному екземплярі у всьому світі.